продовжують працювати декілька волонтерських груп. Одна з них у волонтерському центрі «Територія гідності». Вони плетуть сітки, виготовляють кікімори, шиють, збирають продукти і загалом виконують замовлення від захисників, адже з ними на постійному зв'язку. В свою чергу, військові з переднього краю не просто дуже цінують волонтерську допомогу, а й твердять, часом без неї просто не можуть обійтися. Тож просять смілян не зупинятись і допомагати волонтерам. Це не марна, а дуже необхідна справа. Про це ми і встигли поспілкуватися із військовослужбовцем зі Сміли Ігорем Мешеченком. Хотілося б подякувати особисто Терещенко Любов за їхню підтримку, хоч ми як знайомі самі по собі, а так от те, що нам надає держава, цього безпосередньо мало, а так їхня підтримка також має важливу якусь ціль. Хотілося б звернутися до людей, які знають про цей волонтерський центр, та не тільки про цей, ми от по шляху доїдемо, там безкоштовні обіди, там навіть на заправках є поміст, там прифронтових, є безкоштовні просто для військових ходок, каву, будь ласка, для вас. Безпосередньо це якось воно приємно. Відчувається, що чекають, що допомагають, хто чим може, хто як може. І цим волонтерським центрам також потрібна якась підтримка. Люди, звертайтеся до них, спитайте, що їм потрібно. Вони збирають якісь кошти, вони їм потрібні. Ми самі бачимо, чим вони займаються, куди воно дівається. Тобто це все потрібно. Не тільки Терещенко, ще Жаркова. Також вона також допомагає. Скільки теж до неї зверталася, потрібно було деякі речі. Вона змогла, знайшла, вислала. Можемо заїхати самі десь проїздом, можемо заїхати заправити. Смілянські волонтери просто безвідмовні, зізнається пан Ігор. Те, що видають централізовано для ЗСУ, дещо універсалізовано. А їх бойові умови вимагали спеціалізованого оснащення. Волонтери відгукнулись і зробили. Потрібні були дощовики. Ті, що нам видали, вони трошки не відповідають вимогам нашим. Надів по дощ, спина мокра. Тобто, якщо торкається тіла, воно вже промикаєш. Тут попросили зробити намети. Просто намет, вірьовку протягнув між деревами, надів, і не просто зелене п'ятно, а воно хоч якось розпливається, під ліс зроблений камуфляж, вони знайшли цю тканину, вона не промикає, ми сидимо в сухості, хоч не більш-менш комфортно. Цього разу ми замовили іще ці накидки. Вже потрібно готуватися до зими, тобто листя не буде, а теж п'ятно буде видно. Інші кольори тепер. Інші кольори. І в цих містах, де ми працюємо на Запорізькому напрямку, то там сніга майже немає. От там потрібна своя якась структура, щоб не так виділятися. Листя спаде, все, ми як на ладошки. Для безпілотників нас буде видно. Ну і не тільки нас, всіх військових буде видно. Зараз поки листя прикриває, але воно вже там осипається. Потім суп, пайки, аптечки для автомобілів, це також медичні препарати, які наші теж закінчуються. І все я так не знав, але спитав нашого лікаря, він каже, да, все на волонтерах тримається. Щось держава дає, але не дає достатньо. Це зараз замовили. Потреби набагато більші виникають, особливо коли зараз такі запеклі бої. Так, і ще ж по одежі також потрібно. Те, що нам видається, не відповідає якось, буквально на тиждень, два-три, все, потрібно нове. Вдягаєш, ми беремо натовські якісь з Британії чи де откуда. Не так жарко в ній, вона більш комфортніша. Докуплюємо в магазинах так. Що нове, що як доведеться. Але ж від волонтерів теж надходить, так? Велика допомога йде. Машини також, коптери також треба. Все це ж розходний матеріал. Плюс ремонти в нас ідуть, також самі ремонтуємо. Всі автівки, транспорт, так свій ремонтуєте, виходить? Так. А на Смілу привозите, чи ви там ближче до фронту? Ні, ближче до фронту, або ж там замовляємо якісь запчастини, що можемо самі. Є у нас своя майстерня, де щось можливо самим зробити. Якщо щось серйозніше десь не може, то тоді відправляємо на частину. Цього разу після своєї нетривалої відпустки Ігор Мешеченко теж поїде до побратимів із подарунками від смілянських волонтерів. Наша специфіка роботи якраз покладається на тому, що побули, роботу свою зробили і вшились.
Швиденько. Нам ще працювати. Бажаємо вам витримки. На вас дійсно зараз всі надії. Дякую. Українців і дякую. Смілян. Хотілося б, щоб допоможіть самі ж волонтерам. Угу. Допоможіть їм. Вони нам допомагають. Так скоріше поборемо. Перемога нам всім.